особливо для людей, які тільки в цьому році вступили до нашого інституту. Я від імені нашої групи хочу всіх вас привітати з цим днем і цінувати те, що у вас є. Наш інститут дуже хороший і вчитися тут надзвичайно цікаво, оскільки я вже тут вчуся один рік, і це вже другий. І з власного досвіду хочу вам сказати, що вам дуже пощастило, оскільки тут працюють прекрасні викладачі. І всі вони дуже з розумінням ставляться до кожного студента. Святом вас! Подарунок для вас зараз прозвучить декілька пісень. Перша пісня називатиметься «Море». Але щоб вона прозвучала прекрасно, необхідна ваша підтримка. Существует он.
Прочь от хмары на дворе, свет ступает.
Хоч хвилею лети зі мною, безкрайньо вічно, самота, самота. Тобто ти ще не народився, заблукає в самоті, і не має вже піди. Thank you.
мой, я буду жить под скалой. Прости, я не хочу этого видеть. Прости, и отпускай меня скорее. Thank you.
учитесь еще раз. Вам много очень предстоит научиться за эти 5 лет. Сыграем вам песню про Чагор. Эта песня звучала один раз только на День Конституции Украины. Сейчас вы ее услышите. Это хардкор, и этой песней мы переходим, конечно же, к дискотеке. Один, хлопцы. Я буду начинать. Руля на барабанах, руля! Я думаю, эта песня всем понравится. Саша Гудок, бас-гитара! Приветствую на гитаре, кот на гитаре. Поддержи вокалист. А давайте начнем. Спасибо.